Бажання виносити мусор, то пропонуємо поставити такий утилізатор і забути про проблему виносу мусора взагалі. Все закидається в раковину, включається вода, нажимається кнопка. За считані секунди. Такий от монстр все викидає в каналізацію. Що зберігає каналізацію постійно чистою, у вас відпадає необхідність чистити сифон. А саме головне, мусорники біля будинку вже будуть менш заповнені. Якщо комусь потрібно купити, звертайтесь, ссылку дам де.